Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає роботу на своєму каналі. Сьогодні вівторок, 18 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі сталася дорожньо-транспортна пригода на вулиці Кам'янецькій, 63 у Хмельницькому. На подвір'ї будинку, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, невстановлений транспортний засіб зіштовхнувся з припаркованим «Вольксвагеном Пасат» та втік з місця події. Як повідомляє прес-секретар, на автошляхах обслуговування патрульної поліції, автодорогах Житомир, Чернівці та Стрий-Знам'янка, поліцейські нетверезих водіїв не виявили, минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому за ніч службу 102 викликали 29 разів. За словами прес-секретаря, скарги, виклики стосувалися порушення тиші, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 32. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 5 дітей – 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 550 грамів. Тролейбуси, які рухатимуться без контактної мережі, придбає Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, купувати транспорт будуть у лізинговий кредит, розрахований на 5 років із правом дострокового погашення. Після першої оплати протягом 3 місяців місто буде забезпечене транспортом. Було прийнято рішення виконавчим комітетом і в подальшому 14 числа сесії Хмельницької міської ради щодо закупівлі 10 тролейбусів і 10 великогабаритних автобусів. Із 10 тролейбусів – це 5 тролейбусів, які будуть на автономному ходу, так звані батареї, які будуть давати можливість рухатися без контактної мережі до 20 кілометрів. 5 тролейбусів – це у базовому варіанті, ну і 10 автобусів, які десь приблизно будуть такі, як і тролейбуси, тільки що там будуть стояти дизельні двигуни. До обласного етапу конкурсу «Вчитель року» готується переможець першого міського етапу. Нею стала вчителька початкових класів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Ірина Бігус. За її словами, конкурс відбудеться 20 січня. Конкуренцію її складуть 12 учасників з різних районів Хмельниччини. Готуємо багато матеріалу. Теоретичні матеріали з питань інклюзії, теоретичний матеріал, який стосується також нововведення нової української школи, тому що зараз ми застосовуємо дуже багато нових методик, які пропонуються, застосовуємо не тільки з першокласниками, але і з третьокласниками, з другокласниками, і скрізь, де ми працюємо. Тому підготовки багато. Благодійний різдвяний ярмарок на майданчику біля театру імені Михайла Старицького відбудеться сьогодні у Хмельницькому, розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. За її словами, захід приурочений Дню Святого Миколая. До цієї ярмарки долучаться всі райони нашої області. Вирішили, що оці кошти зібрані будуть виділені на підтримку важкохворим діткам. Під час ярмарку відбудеться концерт за участі артистів обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького, обласного академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» та фольклорних колективів, каже начальник управління культури, національності, релігії та туризму Ірина Трунова. Заходи розпочнуться об 11 годині та триватимуть до 16.30. Наш випуск на цьому завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося рівно о 8 годині.